Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти четверга, 20 грудня, у студії Юлія Сенек. На фронті втрат серед українських армійців немає. Російські окупанти били по наших укріпленнях із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Під вогнем противника Новотроїцьке, Новомихайлівка, Чермалик та Павлопіль підрозділи об'єднаних сил давали адекватну відповідь ворогу. Гривня зміцнюється і далі. Тепер завдяки інформації про кредит МВФ, і хоча 1 400 000 000 000 доларів надійдуть до наступного тижня, там Міжбанк реагує уже нині. На закритті торгів за зелений давали максимум 27 гривень 66 копійок. На відкритті торгів гривня була на 10 копійок слабшою. Нагадаю, МВФ напередодні заявив про початок нової програми допомоги. За 14 місяців Україна має отримати майже 4 мільярди кредиту. Реформи в Україні налаштований підтримувати і Світовий банк. Експерти пояснили, що означає рішення про надання нам гарантій на 750 мільйонів доларів. Це такий фінансовий інструмент, який допомагає країні здійснити зміни і залучати під них гроші на міжнародних ринках. Зокрема, Україна повинна реформувати банківську сферу, пенсійне забезпечення, систему надання субсидій, охорону здоров'я та боротися з корупцією. Маючи таку гарантію, наша держава зможе залучати близько мільярда доларів. Аби перепланувати квартиру, дозвіл більше не потрібен. Нову норму затвердив уряд. Перепланування віднесли до переліку нескладних будівельних робіт. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку та будівництва Лев Пархаладзе. Норма полегшить життя тим, хто робить масштабний ремонт, адже без дозволу можна замінювати вікна, двері та балконні блоки, тобто якщо немає втручання в несучі конструкції. Також має покращитися життя людей із особливими потребами, адже більше не потрібен жоден дозвіл, аби обладнати пандус. Білорусам заборонили молитися в храмах Нової православної церкви в Україні. Про це заявив офіційний представник Білоруської православної церкви Сергій Лепін. Він назвав нашу церкву неканонічною. Така позиція російської православної церкви, а білоруська повністю підпорядковується їй. Фактично є московським патріархатом. Цікаво, що вірянам Української православної церкви не заборонено молитись деінде. Нагадаю, 15 грудня Об'єднавчий собор обрав митрополита Епіфанія предстоятелем єдиної Української православної церкви. Томас нам ручать на Різдво. Поліція посилить охорону поблизу храмів і під час новорічних і різдвяних свят. Також, коли інтенсивніше патрулюватимуться траси міжнародного і національного значення у напрямку західних областей. Силовики вже почали підготовку до забезпечення правопорядку та наразі працюють у посиленому режимі. У Литві кількох людей затримали за звинуваченнями у шпигунстві на користь Росії. Точну кількість не називають. Більшість причетних до невеликих політичних партій, які виступають проти нинішнього курсу литовської влади. Про арешти повідомив генеральний прокурор Литви та директор департаменту державної безпеки Даріус Юнюшкіс. Серед затриманих Альгідерас Палецький, колишній очільник партії «Соціалістичний народний фронт». І він, і фронт не раз згадувалися у публічних звітах розвідки про загрози для національної безпеки. Росія не полишає спроб впливати на політичні процеси в інших країнах усіма можливими способами. Вона вербує людей для завдань, які можуть формувати порядок денний чи структуру політичних партій. Головна ялинка країни засяяла вогнями на Софіївській площі. Сталося це напередодні увечері на Миколая. На відміну від попередніх років, це не суцільне дерево, а набірне. На 25-метровий каркас закріпили 600 гілок з Івано-Франківщини та Хмельниччини і прикрасили іграшками у формі кристалів, адже цьогорічна тема святкування – північне сяйво. На все витратили 2 мільйони 700 тисяч гривень спонсорських грошей. Запалювали ялинку київський міський голова Віталій Кличко і перша леді Марина Порошенко. 3, 2, 1! Головна новорічна ялинка країни запалює свої вогні! Мороз тримається, але опадів не буде. Таку погоду сьогодні обіцяють синоптики. Найхолодніше на Київщині, на західній території України і Чернігові – до мінус 5 градусів у день. У центральних областях – до мінус 4, на сході – від 2 морозу до 0, а на півдні найтепліше – до 1 градусу тепла. У столиці прохолодно – до мінус 6 у день, але визиратиме сонце.